Операція «Автобус» проводиться в Україні щороку. Впродовж місяця працівники ДАІ посилено контролюють технічний стан пасажирського автотранспорту, безпеку перевезень, стежать за транспортною дисципліною водіїв. З 20 травня цього року, каже інспектор Державтоінспекції Микола Ігначенко, його колеги склали 500 адміністративних протоколів. Керівникам пасажирських підприємств видали 42 приписи і зобов'язали усунути недоліки. З початку проведення операції працівниками Державтоінспекції було оглянуто близько 1350 автобусів, було виявлено близько 50 автобусів з технічними несправностями, в тому числі 9 випадків з несправним аварійним виходом, 5 випадків було встановлено додаткові місця для сидіння, було виявлено одного водія автобуса, який керував автобусом в стані алкогольного сп'яніння. Зважаючи на невтішну статистику, цьогоріч до перевірки перевізників залучили максимальну кількість співробітників ДАІ. Для дієвого контролю за технічним станом автобусів та маршрутних таксі використовують пересувні діагностичні пункти ДАІ. Також було виявлено 15 випадків перевищення встановленої швидкості руху і 3 порушення правил перевезення організованих груп дітей. Хотілося б наголосити, що головна мета даної операції – це зробити перевезення пасажирів безпечними, не допустити аварій з транспортом, який перевозять пасажирів. За результатами перевірки інформацію про підприємство-порушники Державтоінспекція направить до відділу державного контролю обласного управління Укртрансінспекції. Саме там прийматимуть рішення щодо позбавлення цих підприємств ліцензій на право перевезення пасажирів.